Як же відбувається процедура оновлення даних ЦНАП? Військовий зобов'язаний, прийшовши до ЦНАПа, надає свої актуальні дані про себе, мобільний номер телефону, адреси фактичного місця проживання, прізвище, ім'я по батькові, у разі наявності РНКПП та електронну пошту. Підтверджує їх, адміністратор у свою чергу підтягує дану інформацію в електронну систему портал «Дія». Вона автоматично підтягується до реєстру оберіг. Через декілька хвилин заявник отримує результат наданої послуги. Іноді тривалість формування витягу може збільшуватися. Це зв'язано з наявністю повітряних тривог, відсутністю електроенергії або наявністю технічного збою в системі. Результатом актуалізованих даних у ЦНАП є один із наступних варіантів. Перший варіант – всі дані знайдено. У такому випадку формується електронний військово-обліковий документ з QR-кодом, видається заявнику. Другий варіант – це дані оновлено, але в реєстрі оберіг відсутня інформація про перебування такої особи на військовому обліку. В такому випадку формується витяг про актуалізацію даних, але в результаті наданої послуги буде зазначена інформація про необхідність звернутися в ТЦК та СП. Наголошуємо, що адміністратори ЦНАП не мають доступу до реєстру оберіг, вони не є держателями та розпорядниками інформації, наявної у ньому. Тобто, якщо у вас є питання, що стосується змісту сформованого витягу, вам необхідно звернутися в ТЦК та СП. Зараз центрами надання адміністративних послуг прийнято 55 822 заявки від військовозобов'язаних призовників і резервістів на актуалізацію даних. З них більше 20 000 вже отримали свої військово-облікові документи та майже 30 000 отримували витяг про актуалізацію даних. Незалежно від наявності попереднього оновлення, дані підлягають уточненню всіма призовниками, військовозобов'язаними та резервістами з 18 травня до 16 липня поточного року включно. Тобто, якщо військовозобов'язаний оновив свої дані 17 травня, то така особа підлягає повторному оновленню до 16 липня 2024 року.